Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини і далі коротко про головні події дня. У Тернополі в дорожньо-транспортній пригоді зіткнулись 5 автомобілів. Тернопільська фірма «Технобудцентр» виграла тендер на проведення ремонтних робіт на ділянці дороги у Бережанах, що належить до автошляху міжнародного значення М-12. У Борщеві тривають навчальні збори зі стрілецькою ротою окремого батальйону територіальної оборони області. Сьогодні о 14:20 на вулиці Миколинецькій, 46 у Тернополі сталася дорожньо-транспортна пригода. Там зіткнулись 5 автомобілів. За словами капрала поліції області Андрія Варварука, на двох учасників ДТП, водія швидкої та Лади, склали адмінпротоколи. Поранених немає. З Миколинецької бічної Фіат Скудо виїжджав на Миколинецьку, на зелене світло. Ці машини стояли, з Миколинецьки стояли на червоне, ніхто не рухався. При виїзді на Миколинецьку скора Мерседес без мигалок, без сирени, на великій швидкості вдарив Скудо і пішов на зустрічну. На зустріч поштовхнув полоси і вдарив ще 3 машини. Сталося так. Виїжджав Фіат з Миколинецької бічної на Миколинецьку, рухався на зелене світло. З Миколинецької їхала швидка допомога. Без сирени, без мигалок, без нічого. Чоловік виїжджав на Фіаті, він вдарив вперед Фіата, відбився від Фіата на зустрічну смугу, зачепив 99-ку, пив мою машину, відбився від моєї і стримався на Кія. 99-ка. Сталося ДТП на перехресті, регульованому перехресті вулиці Миколинецька, бічна Миколинецька. ДТП за участю 5 автомобілів. Суть ДТП наступна. Їхав автомобіль Mercedes 312D, а саме швидка, на проблискових маячках синього кольору. Перетнула саме перехрестя безпосередньо на червоний колір. Автомобіль, який приїжджав з прилеглої території, тобто з вулиці Миколинецька бічна, не надав перевагу в русі даному автомобілю, в результаті чого здійснилось зіткнення. В результаті зіткнення цих двох автомобілів автомобіль Mercedes, тобто швидкої, вилетів на зустрічну смугу, де стояли 3 інші автомобілі перед світлофором, коли горів червоний сигнал світлофора. В результаті чого здійснив зіткнення ще із 3 автомобілями. Складено адмінматеріали, 2 протоколи за статтею 124 на водія Fiat Scudo, тобто який виїжджав з прилеглої території і не надав перевагу в русі швидкі. Стаття 124, тобто ДТП, пошкодження майна. Та інший протокол на водія швидкої, тобто він не врахував дорожньої обстановки та проїхав перехрестя на червоний сигнал світлофора. Тернопільська фірма «Технобудцентр» виграла тендер на проведення ремонтних робіт на ділянці дороги у Бережанах, що належить до автошляху міжнародного значення М-12, стрий Тернопіль-Кропивницький-Знам'янка. За словами заступника міського голови Бережан Петра Адамовича, вартість робіт – 36 мільйонів гривень. Виграла тернопільська фірма «Технобудцентр». Вони будуть починати роботу, по їхніх словах, з 15 серпня. І десь на протязі 2-3 місяців закінчить ремонт в частині міста Бережан, протяжність 1 кілометр 200 метрів. Вартість цього проєкту 36 мільйонів гривень. І заміна комунікації, тротуарів – це все ходить туди. Зазначу, 31 січня цього року жителі Бережан блокували дорогу на в'їзді та виїзді з міста. Тоді люди вимагали відремонтувати дорожнє покриття. 6 червня в ефірі новин ми показували, в якому стані дорога, і розповідали, що на той час уже підготували проєктно-кошторисну документацію ремонту. Дорогу в Бережанах, що входить до державного значення М-12, стрий Тернопіль-Кропивницький-Знам'янка, не ремонтували понад 30 років. Ми надалі відстежуватимемо цю тему. Також ми звернемось за коментарами
коментарем у Службу автомобільних доріг області, щоб підтвердити суму ремонту та протяжність ділянки дороги, яку мають капітально відремонтувати. Станом на сьогодні на карточці волонтерів, які допомагають хлопчикові, що обгорів внаслідок вибуху газу 17 липня на вулиці Пушкіна 1 у Тернополі, є 130 тисяч гривень. За словами волонтера Богдана Кіндія, щодня за гроші, які надсилають на допомогу дитині, купляють ліки, фрукти, солодощі і соки. Зараз хлопчик почувається краще, каже Богдан Кіндій. Він розмовляє і згадує події 17 липня. Сьогодні набагато він краще виглядає. Сьогодні вже витратив 3200, і це ще може бути не кінець, можна щось буде докупити. Плюс за ті кошти, повірте, і купляється йому і соки, і конфети. Бо як ми починали волонтерство, то ми, знаєте, такі дрібниці купляли за свої гроші. Ну, свої гроші завжди закінчуються. Він мені розказував вчора, як він горів, як його виносили на руцях. Як каже, люди кричать кругом, де та швидка, та йде та швидка, та йде та швидка, та йде та швидка. Та люди кричать кругом. Дитина частково пам'ятає, як каже, газ вибухнув, як то газ горів, як то що. Лікар обласної дитячої лікарні Михайло Галич підтвердив, що хлопчику краще. Завтра дитину переведуть з реанімації у хірургічне відділення. Все добре з ним, в понеділок переведемо його в хірургію. Говорить, він забрали, ми йому трубку, говорить, звідси спі. У Борщеві тривають навчальні збори зі стрілецькою ротою окремого батальйону територіальної оборони області. Впродовж 5 днів близько 100 військовозобов'язаних готують до захисту держави. Сьогодні, у другий день навчань, військовозобов'язані ознайомлюються з бойовою зброєю на стрільбищі. Вони відпрацьовують стрільбу по мішенях. Сьогоднішній день заборгованість більше 40 мільйонів, плюс технічні проблеми на мережах. Ну, стосовно того, як ми зможемо закупити газ, як наші споживачі зможуть розрахуватися. Тому що самі розумієте, що така заборгованість не дає нам можливості закупити газ для приготування води. Ні газ закупити, ні матеріали для того, щоб провести ремонтні роботи. Щойно ми бачили синхрон Олександра Лазарука, який говорив про заборгованість тернополян. Зазначу, що через заборгованість і технічні проблеми на тепломережах комунальне підприємство «Тернопільміськтеплокомуненерго» припинило подачу гарячої води у Тернополі. За словами менеджера з адміністративної діяльності та зв'язків з громадськістю підприємства Олександра Лазарчука, коли знову з'явиться гаряча вода, невідомо, оскільки на підприємстві зараз обідня перерва, ми зв'язалися з ним телефоном, щойно ви чули цей запис. І до новин спорту. 27-й літній чемпіонат України з санного спорту на санкороликах серед юнаків та дівчат відбувається на Тернопільщині. Участь у ньому беруть 28 спортсменів з Львівської і Тернопільської областей віком від 16 до 21 року. Змагання відбуваються у навчально-спортивній базі Кременецької обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Колос», зазначив інструктор Анатолій Малищик. Основний етап чемпіонату – завтра. Спортсмени змагатимуться в одномісних санах та командній заїздах. На цю пору у мене все. Побачимось о 20:40.